Як відомо, похованнями в Києві займається багато приватних компаній, та є й комунальні. Наприклад, КП АТП, котре відвозить та закопує покійників. Стоп корупції провели журналістське розслідування щодо діяльності цього підприємства. Виявили нецільове використання землі, яка знаходиться в їх розпорядженні, а це близько 4 гектарів. Там зроблена незаконна платна стоянка для вантажівок, маршрутних таксі чи просто приватних авто, автомийка, де разом з фурами миють автобуси після покійників. Журналісти та активісти більше місяця намагалися впіймати на робочому місці керівника підприємства. Та воно постійно закрите або керівника нема на роботі. А коли стоп корупції приїхали ввечері та, не повіривши черговій брехні працівників, самі перевірили територію, виявилося, що директор просто ховався від журналістів в гаражі і був змушений дати відповідь на незручні питання. Вас поставили як кризисного менеджера. Ви знаєте, що в таких ситуаціях відбувається оптимізація? Что, кроме льгот, что еще вы предложили городу? Я предложил городу, сейчас я вспомню, как оно называется. То зафіксували стоянку для лімузинів, автобусів, які їздять до Євросоюзу, та як розпродають на металобрухт комунальні автобуси для поховань. Вот мы сейчас на Очево зафиксировали три вывоза, три... Или четыре, там пазики, да? Три. А что с ними будет? Вы ремонтировать их или что? Четвертый. Нет, продали? Нет, ну, мы продаем ту технику, которая на данный момент не используется. Угу. То есть в ней как бы потребностей нет. А откуда департамент узнал, что вот она не используется? Это ж вы, получается, сами сообщили, да? Да, мы сообщили. То есть вы были инициатором продажи данной техники, так? Да, потому что как, ну, она просто стояла как бы и много лет. Стоп корупції доб'ється покарання керівників-злочинців.